Тролейбус водить 9 років, але посвідчення водія на автівку немає, каже Ольга Скубай. Працюю я здебільшого на маршруті 11-11А і співаю за день десь приблизно 5-6 обертів. Працюю я в депо з 2002 року, але водієм я працюю з 2013 року. 9 років. Ну, ця професія мені завжди дуже подобалася. З початком повномасштабної війни водією тролейбуса додалася нова функція – обілечувати пасажирів, говорить Ольга Скубай. Привикається, і ми стараємося, коли зупинка. Тоді я обілечую, під час руху це дуже важко, бо великогабаритна машина. Щодня перед виїздом на маршрут водії проходять медичний огляд, говорить водій тролейбуса Володимир Яворський. Отримую в диспетчера путівий лист. Заходжу до лікаря, перевіряюся на апараті, чи я не маю алкогольного сп'яніння, потім тиск міряється і ставиться мені печатка відповідно на шляховому листі. Щодня медогляд проходять 200 працівників підприємства, розповідає медична сестра Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Любов Радішевська. Заходить водій рано. Дихає на апарат, провіряється на алкоголь, потім ми провіряємо на тиск, провіряємо частоту пульсу і тоді вже запитуємо, які є в них жалоби. Якщо є жалоби, людина жалується, значить провіряємо ще температуру. Якщо є ще скарги, ми пишемо направлення, направляємо до сімейного лікаря. З травня місяця водії тролейбусів навчатимуть з новою програмою, розповідає начальниця відділу кадрів Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Наталія Процюк. Навчання триватиме 3 місяці і 3 тижні. До цього навчалися півроку, каже Наталія Процюк. На підприємстві функціонує додаткова освітня послуга, а саме навчання водіїв тролейбусів. Ми стартуємо на початку травня, спіднімаємося першій декаді, перших числах. І середньостатистична кількість наших студентів буде на даний момент 17-18 осіб. Ліцензійний обсяг 20. Стосовно водіїв тролейбусів, то статус внутрішньопереміщеної особи має лише одна людина, але загалом на підприємстві працює 7 осіб, яких ми прийняли і присунули руку допомоги для того, щоб люди зрозуміло мали можливість працювати і проживати в нашому гуртожитку. За словами директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергія Бобуха, з 25 лютого на маршруток зменшили на 40 одиниць електротранспорту. На маршрути міста щодня виходило 85 тролейбусів. В першу зміну – 70 в другу. Зараз початку агресії пасажиропотік знизився, тому на сьогоднішній день виходить щодня 65 тролейбусів в першу зміну, 50 в другу. Дивлячись на той пасажиропотік, який в нас є на сьогодні, цього повністю достатньо, щоб забезпечити місто перевезеннями. Всього на підприємстві 104 тролейбуси, каже Сергій Бобух. 32 нових. З 2016 року тролейбусний парк почав оновлюватись. І ви бачите нові «Богдани», 2 «Електрона», підписана передкредитна угода з Європейським банком реконструкції і розвитку на закупівлю 50 тролейбусів. Зараз працює на підприємстві аудитори, які до підписання основної угоди вони мають повністю зробити наш аналіз нашої фінансово-господарської діяльності і далі підписуємо угоду. За словами Сергія Бубуха, останнє підприємство закупило 10 нових тролейбусів у 2019 році. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.